Шпіліся 6 лютого Держаўтаінспекція Гродзенщини розпочинає комплекс профілактичних мероприємств. Контроль за використанням ременів безпеки разом з іншими перевірочними заходами накіровані на мінімізацію наступствів дорожніх здарень. Зменшення аварийності, означають інспектори, з'являється одним з пріоритетів у роботі. У регіоні профілактика реалізується по нескольких напрямках. Непосередне дежурство супрацовників ДАІ на дорогах усе більш активно підмацовується сучасними технічними сродками контролю. На даний момент у області дійнічає 27 стаціонарних камер фіксації, ще 15 буде усталявано сьоліта. У приватності, яни з'явяться на трасі Мінськ-Гродно, де після реконструкції хуткасний режим буде складати 120 км у годину. Дякуючи конструкційним рішенням і при виконанні водителями правил руху, гэта транспортна артерія повинна стати більш безпечной. Некаторыя інженерні задуми, призваныя зменшыць колькасць аварий, сёлета плануецца ажыццявіць не толькі на дорогах республіканскага значэння, але і непасрэдна у Гродні. Будзем начинать реконструкцию улицы Индурское шоссе с доведением геометрических параметров ее до 4 полос, строительством светофорных объектов, дополнительных лево- и правоповоротных полос. Также начато проектирование, и я думаю, что во второй половине года начнутся работы по строительству дополнительного моста через Неман. И таким образом мы уменьшим заторовую ситуацию со стороны микрорайона Ольшанки в направлении центра города.